Українські прикордонники знищили росіяна Муром ПЕТа, Пергам, РТР-60 на північному напрямку. Ці комплекси ворог використовував для розвідки, а також планування атак. Це пристрої для далекого візуального спостереження, які автономно вишукують живу силу, а також техніку. Комплекс обладнано оптичною камерою зумом, яка здатна розрізнити людину на відстані до 10 кілометрів. Зокрема, вона має тепловізор, який виявляє автомобілі на відстані 8 кілометрів і людей на відстані в 4 кілометри. Він є мобільним, його можна дуже швидко розгортати, а також він може довго працювати в автономному режимі. Зараз з нами на зв'язку Богдан Щербатий, позивний «Хорус», командир відділення FPV, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, 36-та окрема бригада морської піхоти. Вітаємо вас, Богдане. Доброго дня. Богдане, скільки ви вже часу керуєте всіма видами дронів? От зараз ви будете оголошувати, по суті, з вашої подачі буде збір в нашому ефірі. Ми закликаємо абсолютно всіх донатити на FPV для 36-ї. Скажіть, будь ласка, всіх навиків бракує? Не бракує часу вчитися? Чи є куди вдосконалюватися? Вдосконалюватись, звісно, є куди, тому що FPV-коптери – це конструктор, і його можна покращувати і покращувати. Часу, звісно, бракує, ну і людей, звісно, теж. Зрозуміло, давайте. Так, ми єдине, що ми намагаємось. Пане Богдане, ми єдине, що хотіли би нашим глядачам все ж таки на цьому наголосити, для наших глядачів, але в першу чергу для вас, ваших побратимів, яким українці допомагають і допомагатимуть в подальшому. Значить, щоб FPV-дрони ефективно, так мовити, нищили ворогів, ці техніки, як кажуть, завжди бракує, і наші військові потребують її на фронті, тож чекає сучасних апаратів і рота ударних, зокрема, безпілотних авіаційних комплексів 36-ї окремої бригади морської піхоти, тому захисники, себто і ви, і ваші побратими, оголосили збір. На нові безпілотники вам потрібно 2 мільйони гривень. Перерахувати гроші можна за QR-кодом, який от вже з'явився на екрані, ви його бачите, або ж за номером банківської картки. На цьому ми наголошуємо, закликаємо кожного нашого глядача посильно, чи можете допомогти нашим військовим, щоб власне вам було, так мовити, легше, якщо можна так висловитися. А от в контексті попереднього питання Тетяни щодо можливостей, щодо покращення несення служби і знищення окупантів, а в чому різниця така принципова і кардинальна? Чи можна говорити про те, що той особовий склад або те поповнення, яке до вас поступає, люди, бійці, вони значно краще підготовлені, вони більше знаються на тих самих FPV-дронах, їх різновидах, і що важливо, вже приходять з якимись навичками? По-перше, хочу сказати, наша перевага в тому, що ми раніше почали займатися дронами, ніж окупанти, і ми більш досвідчені ще в цьому напрямку. Тобто у нас є вже база, якою ми можемо ділитися. Також у нас вже є кращі технічні засоби, але все одно їх ще недостатньо для повного винищення окупантів з нашої землі. Якщо говоримо про 2 мільйони, закликаємо всіх глядачів зараз допомагати. Реквізити у вас на екрані, QR-код, номер картки, який ви можете переписати. Дякуємо всім, хто постійно підтримує тих військових, які з'являються в нашому ефірі, знаходять час робити це з передової. Поясніть, будь ласка, яку потребу ця сума закриє? І безпосередньо роль дронів, вона на всіх відтинках однакова. Між тим, вони виконують різні задачі все-таки. Розповідайте. Так, дрони виконують різні задачі. Вони є доволі універсальні, так як є дрони для розвідки, є дрони для прямого ураження, є дрони для мінування і для гуманітарної допомоги. Особливо вони дуже вирішили на Херсонському напрямку, де річка і дрони просто надавали допомогу нашій піхоті, перевозили там воду, харчі, боєприпаси. Як я казав, дрони доволі універсальна річ, тому що один проводить розвідку, інший уражає. FPV-дрони є доволі точними, так сказати, снайперська зброя, тому що тікти від неї чи якось сховатися дуже тяжко.
гроші, власне, оці 2 мільйони, які ми намагаємося все ж таки зібрати, хоча б частину, дякуючи нашим глядачам, потрібні на безпілотники. А от що ще, які потреби є у безпосередньо вас, чого хотілося б? Адже ну, ми не стоїмо на місці одними безпілотниками, скажімо, там, для спостережних місій, розвід місія, так само ударників, ми не обмежуємося. Нині дуже досить активно розвивається і там РЕБ, РЕР в тому числі. От, чи є такі потреби у вас в цьому аспекті? Так, РЕБ наразі дуже потрібна річ, тому що ворог теж не стоїть на місці, та те, що розвиває безпілотну тематику. РЕБ допоможе зберегти життя нашим воїнам, які виконують бойові задачі. Скажіть, будь ласка, тактика ворога також міняється? Є потреби в машинах, бо це розхідник. Ще раз, будь ласка. Зрозуміло, але зараз ми давайте зосередимо увагу наших глядачів саме на FPV-дронах. Зрозуміло, що потреб немало, але легше працювати і пояснювати, коли люди розуміють, так, фокус уваги FPV на 2 мільйони. Ви говорите про те, що ми з дронами почали працювати раніше, ніж росіяни. Їхня тактика, коли я читаю різноманітні канали, то читаю про те, що ледь не 3 революції на місяць відбуваються, пишуть дрончики. Тобто настільки швидке вдосконалення в цій техніці? Так, FPV, як я казав, це конструктор, і розвиватися можна там дуже швидко. Головне бажання, час та можливості. Тому що на початку війни і роботи з FPV, якщо вони літали там на 7 кілометрів, то вже літають там. Ну, якщо FPV-коптери 7-дюймовий, це звичайний наш в роботі, то наразі вони закривають 15-20 кілометрів. Але в той же час, повертаючись до попереднього питання щодо безпеки бійців, а це РБРР, тут, як Тетяна зазначила, ну, революція може відбуватися там по кілька разів на місяць, як самі військові про це говорять. Росіяни вигадують щось своє, ми маємо на це відповідати. Чи є у вас можливості, скажімо так, хист, ну, талановиті хлопці у вашому підрозділі, які так само можуть швидко реагувати на якісь там новітні вигадки і технології росіян, умовно кажучи, чи все ж таки чекаєте якихось комплексних безпекових засобів від поставок, від наших західних партнерів, чи щось, можливо, самі виробляєте? Чи є у вас такі можливості на працювання? Так як ми вже давно працюємо з FPV, ми одні з перших, тому ми швидко реагуємо на якісь РЕБ у окупантів та модифіцюємо свої FPV. Це, звичайно, боротьба меча та щита. Ми наразі не виробляємо самі реби, ми закуповуємо. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про FPV-дрони, ми говоримо також про все, що працює в небі. Наскільки щільно заповнене небо БПЛА, FPV, мавіками? У нас сьогодні також ми вели збір на мавіки 3T. Ви їх теж використовуєте, так? Але збір зараз оголосили на FPV саме. Так, ну, небо усі над дронами, що крилами, що мавіками. Дронів зараз дуже багато, вони вносять леву участку на фронті, так як я казав, що вони мінують, проводять розвідку. Краще роботу наших військ та допомагає зберігати особовий склад. Ви самі зазначили, що послуговуєтеся поставками здебільшого, да? От, наприклад, якщо говоримо з гармашами, з артилеристами, то вони фіксують збільшення артснарядів, зокрема, установок, дякуючи нашим партнерам. Чи можна сказати, що ми ж все ж таки виходимо не те, щоб на паритетність з росіянами, з ворогом, да? Але, можливо, десь в чомусь все ж таки наші військові і превалюють, якщо говорити про небо, про дрони. Якщо так, то в чому? Ну, наразі у нас більшість дронів – це, на жаль, досі волонтерські. У ворога я замітив дуже багато крил, які проводять розвідку. Крила можуть літати набагато далі в тил. Тобто це 40-70 кілометрів. Це ворожі крила, і у них їх більше. У нас, мені подобається те, що у нас вже є якась система, є штатні місця. Є такі роти, в які я знаходжусь, тобто у них спеціалізація саме безпілотні системи. І, відповідно, це спеціалісти, які вже мають досвід і вже вміють працювати з цією технікою.
Скажіть, будь ласка, Богдане, хотіла запитати вас про ваше цивільне життя. Ви мобілізувалися в 22-му, так? А я підписав контракт, так, в 22-му. Підписали мене контракт. Не могли мобілізувати, так як мені тоді 22 роки було. Чим ви були в цивільному житті? Ви підписали контракт, хоча, по суті, 22 роки ви могли його не підписувати і могли не йти служити. Чому вирішили це зробити? І ким ви хотіли бути в цивільному житті? Я тоді був, працював в автомагістралі, намагався зробити щось, якоїсь кафешки своєї, ресторанчика. Але, на жаль, коли я вже зібрався щось такого плану організовувати, почалась повномасштабка, зрозумів, що треба щось змінювати, бо воно так може тривати і тривати. Зрозумівши, що треба щось змінювати, підписав контракт. Хотів бути власником ресторану якогось. Ну, якщо вже вдалися до таких, знаєте, до воєнних спогадів, все ж таки про мирне життя кожен з військових думає і мріє про це, як і кожен громадянин України. Але от якщо буде, наприклад, можливість демобілізуватися, адже ви нині воюєте, а така можливість вона колись настане. Чи будете ви продовжувати військову справу, можливо, навчати інших новачків цій справі, чи все ж таки воліли би опікуватися більш цивільними справами, зокрема як ресторанним бізнесом? Наразі це сказати не можу, тому що побачимо, як воно буде далі. Наскільки ця історія затягнеться. Але за великим рахунком тут планувати тягнути на тиждень. А бази з тої вже є, в принципі, щоб навчати інших. Тих, хто щойно мобілізувався, прийшов до вас, і у вас такі можливості і головне бажання є – навчати інших. Так, до нас приходять нові люди, ми їх навчаємо, звісно. Навчаємо, показуємо, як треба працювати, даємо вибір, на чому саме працювати, на якому безпілотнику. Або, може, не хоче літати, а хоче займатися саперством, або інженерною справою, щоб ми не стояли на місці, а розвивали всі тематиці. Тобто, здається, людині вибір, і далі ми його вже навчаємо. Богдане, на зараз глядачі задонатили 15 тисяч гривень. Це, звичайно, мала сума. Але ми лише можемо дякувати людям і за ці гроші, які вони донатять, тому що зараз кінець робочого дня, можливо, хтось перепише номер картки, зробить це пізніше. Дякуємо вам за те, що ви все одно виходите до нас в ефір, ви говорите з нами про ті речі, які зберігають життя військовим, говорите про свою службу, виділяючи з неї час на те, щоб поспілкуватися з глядачами національного марафону. Чому я вас запитала про те, мобілізувалися ви і скільки вам років, не заради просто інтересу, тому що я в ефірі телеканалу «Рада» роблю постійно сюжети на тему, чому військовий не міг інакше. І у кожного своя мотивація, але всіх поєднує одне. Людина мобілізувалася чи підписалася контракт, тому що відчуває особисту відповідальність за нашу перемогу. І кожен військовий, який пройшов, зокрема, через мою програму, він каже, що інакше я просто не міг. Це моя країна, і я буду боротися до останнього за свою землю. Яка мотивація у інших хлопців з вашої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів? Скажіть, будь ласка, і ми будемо на цьому вас відпускати. У нас молоді всі хлопці, і мотивація усіх одна – це звільнити та прогнати окупантів з нашої землі, щоб почати мирно жити. Мотивація усіх одна – знищення ворога на нашій землі. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за вашу відданість і за відповідальність, яку ви взяли на себе, яку ви несете. Богдан Щербатий, позивний «Хорус», у всіх у вас є можливість зараз задонатити, побачити QR-код, номер картки. Ми збирали зараз на FPV для 36-ї окремої бригади морської піхоти, конкретно для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Будь ласка, навіть на YouTube ви можете потім зайти, передивитися і підтримати конкретно Богдана і хлопців, які служать 36-й.